зазвичай прийнято розглядати спочатку простенькі приклади, потім приклади поскладніші, потім складні. Ми почнемо в зворотному порядку. Хоча насправді, як ви побачите, на перший погляд нічого складного нема. Так? Значить, наш перший приклад – це задача про покриття множини. Ну і знов таки, я сподіваюся, що в теорії складності ви цю задачу добре знаєте. От. Але я її все одно сформулюю. Значить, є в нас А, якась множина потужності n, де n якесь число. Так? І є в нас система множин S1, S2, Sm, яка є покриттям А. Тобто у вас усі ці множини не порожні, і їх об'єднання дає множину А. Задача. Знайти таке покриття, підпокриття, яке має найменший розмір. Мінімальної потужності, звісно, але сподіваюся, ви мені пробачите. Значить, ця задача у варіанті, для даного К знайти таке підпокриття, потужність якого менше буде рівня К. Ну, є n поповнено. Тобто, тут... тут все погано, тому що n поповнені задачі ми не вміємо розв'язувати. Але можна, що, нафігачити наближений алгоритм, подивитися, що в нас вийде. От, наближений алгоритм вам повинен бути інтуїтивно очевидним, тому що він є жадібним. Жадібні алгоритми завжди інтуїтивно очевидні. Взагалі кажучи, дуже багато наближених алгоритмів, вони саме жадібні, тому що жадібні алгоритми найпростіші за побудовою. Берете, хапаєте все, що можна, от, поки не розв'яжете задачу. От. Відповідно, алгоритм виглядає приблизно так. Я навіть його цю частину трошки запихаю. Я навіть псевдокоду не буду писати. Значить, на кожному кроці додаєте до вашого підпокриття ту множину SI, в якій зараз найбільше непокритих елементів. Цю множину все так. Просто вам треба знайти покриття найменшого розміру. Ну то обирайте такі множини, які покривають найбільше елементів. І ви будете обирати, вони будуть покривати найбільше елементів, відповідно, ви їх витратите найменшу кількість. Ну, звісно, що не найменшу. От. Цей алгоритм не точний. І приклади будуються. От. Питання в тому, наскільки він не точний. То наскільки поганим буде розв'язок по відношенню до оптимального. От. Ну, на цю задачу у нас є твердження, яке, власне, оцінює. Це алгоритм. Тобто він помиляється
Але ця помилка, вона доволі повільно зростає. Так, якщо у вас там 1000 елементів, ну, буде у вас тут в 10 разів більше множин у цьому покритті, ніж в оптимальному, так? От. Якщо n мільйон, ну, буде в 20 разів більше. От. Для тих n, для яких ця величина є нормальною, ну, нас це задоволює. Ще доведено до нашого твердження. Ну, нехай n з індексом t – це кількість непокритих елементів множини А після виконання кроку номер Т. Ну, відповідно, у вас n0 буде дорівнювати чому? N. N. Ось, слідкуєте. Бо ще на початку у вас жоден елемент не є покритим. От. І нехай є оптимальне покриття, яке містить k різних множин. Так. Тоді що можна сказати? Після виконання кроку номер Т у вас залишається ось така кількість непокритих елементів, але ці k-множини, які у вас в оптимальному покритті, вони ці елементи накривають також. Згодні? І у вас є nt елементів, які належать в сукупності k-множина, то по принципу Діріхле існує така множина, яка буде щонайменше nt поділити на k різних елементів. Необрана множина. Непокритна. А оскільки на наступному кроці алгоритм обирає ту множину, яка містить найбільше непокритих елементів, то вона зменшить кількість елементів непокритих, що не менше на ось таке число. Так, бо у нас існує множина, яка містить таку кількість елементів. Відповідно, маємо, що n з номером t плюс 1 буде менше за n з номером t мінус n з номером t поділене на k. Ну, або що то саме. Ми бачимо, що цей множник, він взагалі від n не залежить. От. Відповідно, можемо за індукцією сказати, що n з номером t не буде перевищувати n з номером 0, а тут 1 мінус 1 на k в степені t. От. Ну, а далі ми згадуємо, як він український, перший замечательний приділ, першу чудову границю, так? Визначено, здається. Визначено. Ну, фантастично, навіть сказав, так? Цю байду можна замінити експонентом, так? І не просто замінити, а це буде обмеження зверху. Це буде n0 на e в степені мінус t поділене на k. Ну і питання в тому, що коли алгоритм завершить свою роботу, коли ось це число, кількість непокритих елементів стане менше одиниці. Строго менше. Так, до речі. У нас тут рівність буде виконуватися лише тоді, коли ось це число 1 на k дорівнює 0. А воно у нас ніколи не дорівнює 0, тому тут буде строго менше. От. Відповідно, якщо взяти те, яке дорівнює k помножене на логарифм n, і підставити його в цю нерівність, ну, n0 в нас дорівнює n, так? K в нас скорочується, а є в степені мінус логарифм від n, ну,
це буде n в степені мінус 1, так? Відповідно, маємо, що nt стає строго менше одиниця. Тобто наш жадібний алгоритм зробить не більше, ніж ось таку кількість кроків. Так. А звідси маємо, що наближення, яке взагалі кажучи дорівнює t поділити на k, тому що t це скільки вимножено бере, а k це скільки їх в оптимальній структурі. От. Ну, обережно скажемо, що буде не перевищувати логарифм t. Тому що ми можемо впасти в цю дорівність не для цього t, а для якогось попереднього. І алгоритм завершить роботу раніше. От. Мат? Так. Значить, таким чином, що бачимо, що цей наближений алгоритм, ну, працює. Працює. Ну, навіть не можна сказати, що поганенько, тому що логарифмічний зріст похибки це не так погано, як вам здається. Це навіть дуже добре, є задачі, в яких і такого нема. В яких жоден наближений алгоритм не може знайти розв'язки. Ми це покажемо трохи згодом. Тому воно прийнятне. Більш того, навіть ця оцінка вона доволі груба. Давай тут якесь зауваження зробимо. Насправді має місце більш точна оцінка, яка? У вас складність алгоритму буде залежати безпосередньо від того, яку структуру має вихідне покриття. Тобто серед яких множин ви обираєте. Якщо R це максимальна потужність тих множин, які у вас є, то у вас степінь наближення вашого алгоритму, нашого алгоритму, так? Це буде гармонічне число, гармонічне число, HR. Ну, тобто, фактично, це буде логарифм від R плюс 1. Тобто, тут бачите, тут у нас логарифм від кількості елементів у множині, вихідні A, а тут логарифм від кількості елементів у найбільшій підмножині S, яке є в нашого покриття. Відповідно, якщо у вас там, скажімо, система множин потужності 3, ну цей алгоритм буде достатньо ефективний, так в нього константно буде похибка. От. І ця похибка буде суттєво менша за ось це число, яке ми тут оцінили. Тобто структура множин вона впливає на оцінку, яка тут є. Значить, доведення цього факту, воно в Кормені займає там дві сторінки, тому я не буду його зараз наводити, але ті, хто бажає, можуть відкрити Кормен і подивитися. Корман одразу бере складний випадок, це я в Дозгубці, здається, подивився. Так. В Кормені цього немає. От. Значить, але в загальному випадку, тобто, ну скажімо, якщо у вас там є множина, потужність якої половини від А. Так? Тобто це число R виявляється там t від R, фактично. В загальному випадку цю оцінку покращити майже неможливо. У нас існують приклади. Отут я, мабуть, давайте ще ось так затримав. Ну, в якості домашнього завдання. Значить, нехай n дорівнює 2 в степені t. Так, і доведіть, що можна надати таке покриття P. Значить, що у вас оптимальний розв'язок, тобто оптимальне покриття, має потужність рівно 2, а алгоритм поверне рівно t множинку покриття. Тобто це, власне, буде логарифм від k. Я можу показати, як це робиться, скажімо, для 8 елементів, але в мене дошка вже закінчилася. Ну дивіться, для 8 елементів покриття дуже красиво малювати крапочками і малювати зони між ними, так? І візьмемо, скажімо, ось таку множину і ось таку множину. Вони вдвох утворюють покриття цієї множини, так? Але якщо ми додамо до них ще ось таку множину,
то у нас жадібний алгоритм в першу чергу бере її. Бо тут цілих 5 непокритих елементів, це більше, ніж оцих двох, так? А потім що виявляється? Тут 3 елементи, які розбиті між двома множинами. Алгоритм буде змушений обрати обидві ці множини. Так? Тобто він поверне неоптимальне покриття, воно буде потужності 3. Ну, власне, це і є Т для 8. Так. От. Ну, а далі з цього можна індукцію побудувати для двійного n-степеню. Ну, двостепенні. Так. Так. Чи є до цього якісь питання? Що тут відбувається? Чому воно саме так відбувається? Бачите, ми більше часу витратили не на формулювання алгоритму. Алгоритм взагалі одним рядочком формулюється, так? А на опис його навіть на складності, це ефективності. Ну, якщо питань нема, тоді Наташа, забудьте, будь ласка, ще раз паузу.